світ об'єднався задля всебічної підтримки України. До координаційного гуманітарного штабу Дніпра, створеного благодійною організацією «Крила братерства» на жорсткі виклики сьогодення, надійшов довгоочікуваний вантаж. Приїхала гуманітарочка з Германії, з Польщі. Медикаменты, одежда. Первое необходимое. Мы по Украине уехали сюда. 1100 километров приехали. Со Львова, ну, с границы. А все это забираем. Прямо с под границы немцы привозят. Поляки привозят до границы. Там идет база. Все это сортируется и дальше едет. Це необхідне для людей, що через російську агресію залишилися без житла, засобів існування, елементарних у повсякденному житті речей, зібрали європейські партнери фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», з якими він співпрацює ще з 2014 року. І зараз непросте час для України. Наші партнери возобновили з нами роботу. И с удовольствием нам помогают. Также нам помогает депутат областного совета Юрий Симонов, который помог нам с транспортной логистикой и с этим товаром. Ця гуманітарна допомога буде передана насамперед біженцям з багатостраждальних Маріуполя, Сєвєродонецька, Рубіжного, Волновахи, яким вдалося вирватися з охоплених полум'ям міст. У нас є списки этих людей, которые нуждаются. Мы обязательно с каждым свяжемся по телефону, сами доставим, либо люди сами к нам придут, и все необходимое им будет предоставлено. Також допомога буде надаватися мешканцям Дніпра, пенсіонерам, що опинилися у скрутних життєвих обставинах. Привезли около 3 тонн груза, починаючи з медицинського забезпечення, лікарства, також хімія, средства личной гигиены, перевязочные материалы и, конечно же, еда. Это всевозможные консервы. Сейчас мы посмотрим чили кон карн. Также консервация, которая понадобится нашим переселенцам. Головні потреби гуманітарного штабу – це ліки, постільна білизна, засоби гігієни і, звичайно, продукти харчування. Кожний бажаючий може долучитися до волонтерської ініціативи, звернувшись безпосередньо до благодійного фонду «Крила братерства», який, власне, і координує тих, кому потрібна допомога, і небайдужих мешканців та підприємства Дніпропетровщини, які можуть таку підтримку надати.